Вітаю вас, брати і сестри, любов'ю нашого Господа Ісуса Христа, всіх присутніх сьогодні в Домі молитви. І разом з вами хочу сказати слава нашому Господу. Слава. Так швидко наш час іде, ми вже будемо приходити до того, щоб закінчувати наше зібрання. Ми будемо дякувати нашому Господу, що Він благословляє нас, Він є присутній на цьому місці. Ще раз скажу, слава нашому Господу. В свою чергу хочу поділитися Словом Божим. Сьогодні багато вже було сказано Божого Слова. І я прочитаю відоме місце для нас всіх. Можливо, не всіх, але для багатьох це відоме місце, надто відоме. Не один раз ми його чули, і я хочу ще раз його нагадати. Це книга пророка Ісаїї, 40-й розділ. Прочитаю 4 віршика, де написано такі слова. З 28-го вірша і нижче. «Разві ти не знаєш, разве ты не слышал, что вечный Господь Бог, сотворивший концы земли, не утомляется и не изнемогает? Разум его неисследим. Он дает утомленному силу и изнемогшему дарует крепость. Утомляются и юноши, и ослабевают, и молодые люди падают. А надеющиеся на Господа – обновятся в силе, поднимут крылья, как орлы, потекут и не устанут, пойдут и не утомятся». Слава нашому Господу! Брати і сестри, як я вже сказав, відоме місце для нас, але особливу увагу, брати і сестри, я хотів би звернути на один віршик. Можливо, вже чули на цю тему, можливо, ні. Це 30-й віршик. «Утомляються і юноші, і ослабівають, і молодеє люди падають». Я думаю, що всі ми тут присутні, знаючи ці місця із Божого Слова, ми розуміємо, що тут сказано не за фізичне падіння, а за духовне. Де сказано такі слова, ті, які надіються на Бога, вони наоборот, вони з кожним разом обновляються в силі, вони не падають. Але є інша категорія, які падають. І коли ми фізично дивимося на людей, особливо старшого віку, які бувають моменти, падають, це для нас звично. Старші люди втрачають сили. Дітки маленькі, вони ще не утверджені, їхні ноги так само падають. Але особлива категорія, які більше надіються на себе, на свої сили, так само і в духовному житті. І пророк Ісаїя каже, утомляються юноші, і молодеє люди падають. Це негативний факт у Божому Слові написаний. Це неприємно для Господа, коли християни падають. І сьогодні ми з вами часто задаємося цим питанням, чому падають християни? Це недобре. Всі ми знаємо, що це недобре. Це не має так бути, не повинно так бути. Але, на жаль, ми сьогодні спостерігаємо цю негативну картину часто. Часто християни падають. Ми розуміємо, коли ми дивимося на людину, яка в лежачому положенні, ми розуміємо, що ця людина або мертва, або заснула, або відпочиває. Жива людина, здорова людина, вона стоїть. І так само в духовному житті людина, яка жива для Бога, вона не тільки стоїть. Ми читаємо Боже Слово, що Бог поставив нас і сказав, щоб ми йшли. Жива людина для Бога, вона не тільки стоїть, вона йде, вона рухається, вона щось робить у своєму житті. Це живі люди. Але, на жаль, сказано, що молоді люди, за яких сказано, ви сильні, ви побідили лукавого, Слово Боже перебуває у вас, але, на жаль, Ісаїя каже такі слова – утомляються і падають молоді люди. Хлопці, дівчата падають. І це недобре. Чому вони падають? Де корінь всього цього, чому люди падають? Не має так бути, але воно, на жаль, на сьогоднішній день спостерігається. І що частіше і частіше ми можемо наблюдати таку картину, де люди, де християни падають. Ми розуміємо, брати і сестри, що це неспроста. Читаючи Боже Слово, ми знаємо, перше падіння произошло на небі.
Було два персонажі на небі, за яких ми багато читаємо в Слові Божому. Дві лічності, які були на небі, і дві лічності, які потім вони оказалися на землі. Ці дві лічності були опущені на землю, зійшли з неба на землю. І одна лічність не по своїй волі залишила небо, інша лічність по своїй волі залишила небо. Ми знаємо ці дві лічності. За одну лічність сказано зовсім протилежне, що сказано за іншу. І ми читаємо Боже Слово. В ці дві лічності їхній початок був надто хороший. За ці дві лічності сказано, що вони були помазаніками Господніми. Але разом з тим прийшов час, одна лічність сталася благословенною у Бога, а друга – ні. І ми читаємо Боже Слово за першу лічність, яка, ми читаємо такі слова за неї, пророк Ісаїя каже, 14 розділ, 12 вірш. «Как упал ты с неба, денница сын зари, ты не звержен в ад, в глубини преисподнії». Брати і сестри, хто не знає, за кого сказано це? Я думаю, що ми, як християни, ми знаємо, що це сказано за Люцифера. В іншому місці, в перекладі сказано, що означає Люцифер – це син зарі. Це світло, це благословіння. І він був помазаніком Божим. І ми читаємо за нього у пророка Єзекіїля, там сказано такі слова. «Ти був помазаним херувімом, щоби осінять». Ти не звержен був, ти совершен був в путях твоїх, доколі не нашлось в тебе беззаконія, от красоти твоєї возгорділось серце твоє. Каже такі слова пророк Єзекіїль, ти помазаним був херувімом, ти був совершенством красоти, ти ходив серед огністих камней, доколі не нашлось в тебе беззаконія. Яке беззаконня в ньому знайшлося? А він подумав, що я взойду на висоти облачної, я буду подобен Всевишньому, возгордився, брати і сестри. І написано, ти не звержен в ад, глибини преісподній. Не тільки в ад, він опущений на землю, він є на землі, написано, он живет у воздухе в синах противления. Брати і сестри, ось чому сьогодні люди падають? Тому що перше падіння пройшло на небі, він зійшов на землю, і сказано в Божому Слові, горе живущим на землі. Ібо к вам сошов діявол в сильної ярості. Він зійшов на землю, і ми читаємо Боже Слово, євангелист Іван пише, що він прийшов для того, щоб вкрасти, вбити і погубити. І Ісус Христос, він теж був помазанником Господнім. І він каже, он помазав мене благовествовать нищим, проповедовать пленним освобождение, узникам відкриття темниці, проповедовать лето Господнє благоприятное і день мщення. Брати і сестри, он помазав мене. І він добровільно залишив небо, залишив славу неба. Йому добре було там, у Отця Небесного. Здається, навіщо тобі іти туди, де скорби, де страждання, де труднощі, де переживання, де тебе не приймуть. Але він добровільно пішов. І написано за нього, Ісус Христос прийшов, щоби дати життя і життя зі збитком. Слава нашому Господу! Брати і сестри, хай Бог благословить всіх нас і допоможе нам. І тому ми дивимося на людей, які падали у своєму житті, будучи помазаніками Господніми. Дивлячись на людей, які, не дивлячись на їх вік, падали діти, падали юноші, дівчата, падали ці, які були священниками, які були царями, люди падали. І на те все була причина. Ми читаємо в Слові Божому, що диявол ходить, як рикаючий лєв, і ще кого поглотить. Він не спить. Написано за нашого Господа так само. Не спить і не дремлє хранящий Ізраїля. Але є і друга лічність,
який теж не спить, він ходить і він дивиться на тих, хто втратив пильність, хто втратив надію на свого Господа Ісуса Христа. І він старається погубити, старається положити якесь преткновення, щоб люди впали. Люди впавши, вони не можуть жити для Бога, більше того, вони не можуть унаслідувати життя вічне, яке Бог приготував для люблячих своїх. Ми читаємо за великих мужів, за яких сказано в Божому Слові. Валаам, Божий муж, Божий пророк, що сталося з цим чоловіком, який сам своїми устами сказав, падає, но відкрити очі його. Що сталося? Бог говорив через його уста, але прийшов час випробування. Прийшли посли від царя Валаака і каже, благослови цей муавіцький народ, тому що коли ти благословиш, він буде благословений. Перепрошую, каже, прокляни ізраїльський народ, тому що вони боялися, що цей народ, який йшов по пустині, перед ним ніхто не міг устояти. І він боявся, що ізраїльський народ переможе їх, здолає їх, наслідує їхню землю. І вони пройшли до Валаама і кажуть, прокляни нам ізраїльський народ, тому що коли ти проклянеш, вони будуть прокляті. І Валаам не хотів цього робити. І написано, вони прийшли з великими подарками. І ці подарки обольстили серце Валаама. І написано в Божому Слові, «Он возлюбив мзду неправедною». Це було початок його падіння. Коли він не виконав волю Божу, другий раз став іскушати Бога, да, Бог сказав йому, іди вже, але говорить ті слова, які я тобі скажу. Але разом з тим, перший раз він нарушив волю Божу, і це було його падіння. Возлюбив мзду неправедною, полюбив подарки, полюбив те, що принесли слуги від Валаака. Ми читаємо за Саула. Початок його був дуже хороший, благословений Богом, помазаний Господній. Але прийшов час, Саул настільки піднявся, перше, він не виконав волю Божу, яку йому сказав Самуїл. Дочекайся мене, коли я прийду і разом з тобою принесемо жертву нашому Господу. Не дочекався, нарушив волю Божу, і Бог відступив від Саула. Відступивши від Саула, Саул ще хотів продержатися, але недовго він продержався. Коли Бог отверг його, а він каже до Самуїла, пошануй мене перед старейшинами, гордость появилася. Прийшов час у його житті, і завість появилася в його серці. І це було корінь його падіння. Дивлячись, коли вони пішли на перемогу, здобули перемогу над філістимлянином, але здобув перемогу Давид. Цей смиренний Божий муж, цей кроткий муж, він прийшов у стан ізраїльський, подивився, як цей стан хулить ім'я їхнє і ім'я Господнє, цей філістимлянин необрезаний, він не міг просто так равнодушно на це дивитися. І він каже, я піду, і я здобуду перемогу для Ізраїля. І коли Бог явив перемогу через Давіда, написано йому, співали. Давід побідив десятки тисяч, а Саул тисячі. Прискорбно стало Саулові. Дивлячись на Давіда, він став презирати цього чоловіка Божого. Він побачив, що з ним Господь. І він побачив благословіння, яке мав Давід, він став його презирати. Більше того, він хотів його вбити. Завість появилася у цього чоловіка. Який це порок недобрий, брати і сестри, і це предшествує падінню. Завість. Ми читаємо за Асафа, благословенний муж Божий. І він каже, «Как благ Бог к Израилю, к чистим серцем, а я, едва не пошатнулись ноги мої, едва не поскользнулись стопи мої, я позавідував безумним». Брати і сестри, скорочуючи час, я скорочую, дуже багато можна було б говорити за те, чому сьогодні люди падають із завісті, із гордості. Ми читаємо Боже Слово, гордость предшествує падінню. Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Хай Бог допоможе нам,
щоб ніхто із в нашому житті не впав ніколи. Бог нас поставив, щоб ми йшли і ніколи не падали, але приносили йому плід. Даже в той момент, коли люди падають, є вихід. Ми читаємо через пророка Єремію: «Разве упавши не встають, і совратившись з дороги не возвращаються?» Возвращаються і встають. Бог сильний підняти від падіння. Слава нашому Господу! Він сильний, і він прийшов на землю, дивлячись на те, що диявол був низвержен, і він на землі чинить зло, люди падають, люди в гріхах, люди в беззаконії. Христос не міг равнодушно на це все дивитися. І він каже на Отця свого: «Я піду, Отче, виконати волю Твою». І він сильний підняти тих, хто сьогодні впав. І бувають інші причини в нашому житті, коли ми падаємо. Чому, брати і сестри, є такий гріх – злорадство. Коли ми дивимося на інших, які падають, замість того, щоб помолитися, поплакати десь в таємній кімнаті за цих людей, які попадали, які не зберегли вірність для Господа, які відступили від Господа, щоби помолитися, щоб вони не загинули навічно. Разом з тим, бувають моменти, що ми відкриваємо уста на злорадство. Так бувало, два брата, Ісав і Яків. І Бог каже: «Я Ісава не пощажу». Чому, Боже, ти такий строгий вирок виніс для цього брата? А він каже: «Подавив чувство родства і злорадствував, коли Якова уводили в плен». Брати і сестри, я своїми словами кажу, коли Яків попав в тяжкі ситуації, Ісав злорадствував. Він не переймався тим, що брат страждає. Так само буває в житті християн. Є люди, які замість того, щоб помолитися, вони злорадствують. І Боже Слово, я зачитаю, це записано такі слова. Притчі 17 розділ, написано так: «Кто ругається над нищим, тот хулить Творца его. Кто радується нещастю, тот не останеться ненаказаним». Брати і сестри, це серйозні слова для мене і для нас всіх. Ми є християни, ми є діти Божі, ми знаємо волю Божу, як нам поступати для того, щоб нам стояти. І не тільки стояти, але йти приносити плід. І написано, апостол Павло до Коринфян, 10 розділ, каже такі слова: «Якщо ти стоїш, берегись, щоб не упав». Брати і сестри, пам'ятаємо про це. Ми не маємо радіти. І написано друге місце, це 26 розділ, так само притчі: «Кто роєт яму, тот упадет в нее, і хто покатить вверх камінь, к тому он возвратиться». Хто роїть яму на когось, на ближнього чи на ворога свого, тот сам впаде в її. Чому? Тому що Бог пильнує. Бог дивиться над тими людьми, які злорадствують, які хочуть причинити зло іншим, вони самі попадуть у те зло. Брати і сестри, недарма написано: «Не мстіть за себе, не воздавайте злом за зло, пікіться о добром перед всіми чоловіками». Це для нас з вами написано. Ми маємо такими бути, щоб наслідувати Боже благословіння. Ми читаємо Аман. Він вже приготував дерево. Він все зробив для того, щоб знищити весь іудейський народ, а Мардохея повісити. Але одного він не знав, що з Мардохеєм був Бог. Слава нашому Господу! З Мардохеєм був Бог, і защита його була у Бозі. Брати і сестри, хай Бог допоможе нам, благословить кожного із нас, щоб ми ніколи не радувалися. Через Міхея подібні слова написано: «Не радуйся, когда я упав, но я встану». Не радуйся. Хай Бог допоможе нам, брати і сестри, ніколи не радуватися падінню інших, біді інших, хто попав в якусь біду, хто духовно ослабів, хто, можливо, і впав. Ми маємо молитися про таких людей. Хай Бог допоможе нам, благословить. Ми знаємо історію цю за самарянина, за того чоловіка, який пішов із Єрусалима в Єрихон. Написано, пройшов священник мімо. Він пройшов, левіт пройшов мімо, але пройшов самарянин. Він підняв його, він обмив йому рани,
Він позаботився за нього. Він привів у гостиницю. Слухаючи цю історію, брати і сестри, ми всі розуміємо, і воно правильно, що цей самарянин є Ісусом Христом, який подав руку тоді, коли біда була, коли страждав, коли цей чоловік упав. Ми читаємо Боже Слово, він привів гостиницю і поручив його розпорядителю гостиниці. Попіклуйся про нього. Ще й заплатив йому зарання, ще ніщо не зробив для того чоловіка, а вже заплатив йому. І каже, коли я вернуся, що сверх ти витратиш на цю людину, я тобі заплачу сповна. Брати і сестри, що це означає? Да, Ісус Христос самарянин. А куди він привів його? Що це означає гостиниця, брати і сестри? Це є церква Ісуса Христа. Слава нашому Господу. Бог приводить людей зранених, збитих, нещасних. Він приводить у гостиницю, там, де є люди, які мають потурбуватися. Там, де є люди, які мають так зробити з тими людьми, щоб вони чувствували себе уютно, чувствували себе, що за них хтось дбає, про них хтось думає, за них хтось переживає. Вони будуть рости, тішитися, радіти. Вони будуть іти за Господом, так само приносити плоди. Якщо ми не будемо турбуватися, біда наша. Тому що ми читаємо Боже Слово, і написано такі слова. 11 розділ притчі. «Прині достатки попечення падає народ, а при многих совєтниках благоденствує». Слава нашому Господу! «Прині достатки попечення». Одна із причин, чому люди падають, навіть не гріх, але одна із причин те, що не звернули увагу на людей, можливо, які слабенькі були, можливо, які немовлята духовні, тільки що покаялися і не звернули на них увагу. Приходить час, а люди кажуть, а я там нікому не потрібний, я там лишній, я там лишня. При недостатки попечення падає народ. Брати і сестри, хай Бог допоможе нам, щоб ми були як одна сім'я, як моноліт, всі разом, так старші, так молодь, так діти, один одного підтримували. Це воля Божа. Брати і сестри, утомляються юноші, і молоді люди падають. Но, надіючися на Господа, обновляться в силі. Поднімуть крилля, як орли, пойдуть і не устануть, потікуть і не утомляться. Хай Бог благословить нас, брати і сестри, наш час вийшов. І перед молитвою я зачитаю ще одне місце, де написано такі слова. Іуда каже такі слова, перший розділ, з 24-го вірша. «Могущому соблюсти вас от падіння і поставить перед славою своєю непорочними в радості, єдиному, премудрому Богу, Спасителю нашому, через Ісуса Христа Господа нашого, слава і величіє, сила і власть, прежде вікових времен, нині, і во всі віки. Амінь. Могущому соблюсти нас от падіння. Ми воздамо славу. Йому належить слава тому, хто нас спас, хто воскресив нас, коли ми були мертвими, ми лежали. Він нас воскресив, він нас підняв і поставив нас, щоб ми йшли і приносили йому плід. І він сильний зберегти нас от падіння у нашому житті. Завжди ми маємо мати єднання з Богом. Ніколи не удалятися від нашого Господа. Є дуже багато різних причин, чому люди падають. Можливо, колись ще на інші причини ми будемо чути Слово Боже. Чому? Яка причина, що люди падають? Але ми маємо стояти, і не тільки стояти, а йти. Йому слава во віки віков. Амінь. Схиляємо наші коліна, молимося, закінчуючи наше служіння. Амінь. Боже наш.